Ще 10 років тому свого часу знаменита Житомирська паперова фабрика була у повному занепаді. Друге народження підприємства розпочалося у 2005 році. У 2012-му воно вийшло на якісно новий рівень свого розвитку. Я щиро вдячний всім тим, хто повірив у нас, у можливості нашої області і прийшов своїм капіталом в наш Поліський край. Я перш за все хотів би привітати керівництво цього підприємства, працівників підприємства. Це дасть змогу додати нові робочі місця, підвищити заробітну плату. Нова лінія розрахована на випуск 8 мільйонів латків для яєць щомісяця. За цими обсягами комбінат входить в трійку виробників Східної Європи. Але вийти сьогодні на ринок Європи, вийти сьогодні на рівень виробництва продукції, яка відповідала б сучасним вимогам, європейським вимогам, неможливо, звичайно, без її оновлення. І свідченням цієї роботи сьогодні є відкриття лінії по виробництву латка на Житомирському картонному комбінаті. Для обласного центру розвиток підприємства – це нові робочі місця та надходження до місцевого бюджету. У штаті комбінату сьогодні майже 500 працівників. Не тільки підприємство збережено, а воно набирає потужного оберту і буде славити місто Житомир на весь світ завдяки потужній інвестиції, сучасній технології виробництва, завдяки тому, що сьогодні у нас гості з Росії, з Туреччини, з кращих заводів України, і вони хочуть бути потенційними покупцями і фактичними покупцями цієї продукції. Загальний обсяг інвестицій у Житомирський комбінат сягне 15 мільйонів євро.